Працівники із Могильського прикордонзагону заступили на перше чергування біля переправи через Дунай між селом Орлівка Ренівського району та румунським містом Ісакчею. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Переправа проходить по найвужчій ділянці Дунаю, завширшки близько 900 метрів, та дозволяє українцям не стояти у чергах на кордоні, а скоротити маршрут до Румунії приблизно на 200 кілометрів. Щоденна пропускна здатність переправи становитиме 200 вантажівок і 500 легкових авто та пасажиропотік – 1500 людей на день. Що переправляють лише вантажівки. Минулого року повідомляли, що для мандрівників без авто вартість переправи становила 1 євро. Як змінились розцінки цього року, наразі невідомо.